Друзі, всім привіт! Це чергова історія ЗСУ, це те, що майже ніхто ніколи не дивиться. Тому що якщо виходить якось відео з подборчиком, то там зразу переглядів дуже багатенно. А тут це те, що ми робимо безкоштовно, чомусь дивитися ніхто не хоче. Але так чи інакше звіти треба робити. Так от, продовження історії в тому, що тиждень назад ми повернулися з Литви, привезли два автомобілі, ще два залишились там. Так от, один з них, дівчинка Саша, що на минулому тижні завезла L200, вона швидесенько повернулася в Литву, сіла на Мазду BT50, і зараз вона вже в Україні мчить там між Ровно Житомиром, десь так. Коротше, у нас домовленість, коли Житомир вона приїжджає, телефонує, і ми зустрічаємось десь на в'їзді в Києві. Взять мені треба важливо її враження про автомобіль, ну і взагалі зробити пару підйомів. Поїхали. Зараз зустріли Олександру, мається на увазі, приїхала вона на Мазді. Довгоочікуваний. Зараз є думка, нехай вона розповість про комфорт цього автомобілю. Можливо, їй не зайде, хоча мені особисто з точки зору комфорту цей автомобіль зайшов. Автомобіль зараз завозимо на СТО в Борисполі, скажімо так. Там він буде лагодитися десь біля тижня. Чому так? Ну, у них довго, але типа дешево. І потім цей автомобіль поїде до Тризуба. Меня зовут Саша Романова, и я по профессии, по хобби, по образу жизни, по всему, я яхтсмен. Я привыкла к дальним самостоятельным путешествиям на лодке, и этот навык пригодился сейчас в перегоне машин, потому что когда началась война, и мы уехали в Литву, я вывезла пожилых родителей своих в Литву, естественно, не смогла сидеть сложа руки. Ребята мне предложили помочь в перегоне одной машины. И все, я нашла себя, конечно, с перегоном машин. Это, по-моему, 9-я машина, которую я перегоняю из Литвы в Киев. И с этой машиной я поняла, что в Польше нет колеи на самом деле, потому что на предыдущих машинах приходилось ехать вот так, а тут едешь как человек. Вот. Во-вторых, ласточка разгоняется, мягенько идет. Вдруг на дороге стало пусто, не понимаешь? Сначала я не могла понять, почему пусто так на дороге. Потом выяснилось, что я еду быстрее всех, меня никто не обгоняет просто-напросто. Великолепно, то есть по сравнению с тем, что приходилось возить до сих пор, это самая прекрасная машина. В маневренности, в разгоне, в удержании дороги, в подвеске. Ну, в общем, прям лапочка. Никаких не было, вообще никаких нареканий. И фары у нее светили, в отличие от предыдущих, которые тоже светили, но очень это было как относительно. Хорошо. А есть какие-то явные либо неявные проблемы еще в машине? Явная проблема, что сейчас, через час я ее отдам. Щось, до речі, дуже довго Олександра розповідає про враження про Мазду. І щось я дивлюсь, що вона не хоче зупинятися. Напевно, вона засумувала за людським спілкуванням за два дні шляху. Щось там жестикулірують, руками машуть, голову щось показує. Перший раз без каких-либо поломок. До этого вот все машины хоть что-то, но сломается. У одной сцепление развалилось, у одной микроавтобус
В июне, по-моему, прошлого года у него не выключалась печка. И такая баня на протяжении 1500 километров была прекрасная. У кого-то что-то, в общем, какие-то неполадки да вылезают. Зараз саме хлопці монтують відео з Олександрою. Тут виникає питання. Вона каже, що про кучу зламків. Насправді, з нашої сторони, то, що вона допомагала нам, це був один зламок, коли розсипалось щеплення, це була дійсно Саша. Хто не бачив, я вам посилання можу залишити, відео піпець цікавенне. А далі вона ж не тільки нам допомагає, а й іншим волонтерам. Тому це питання до того, що люди обирають взагалі. Ми, коли беремо машину трошки таку недобру, то це або ходова, або там трошки рама, то що ми можемо швидко зробити. А дійсно, дуже багатенно автомобілів купується в технічно поганому стані. Дивимося далі. Два рази у мене були екстремальні ситуації. Один раз чотирьохприводний, ну повноприводний шипований мікроавтобус вилетів на встречку. Такий був снігопад, що ніякі ці шипи нічого на цю кашу не помогло. Ми вилетіли на встречку. Чудом ушли от столкновения, потом чудом не свалились же в кювет и вышли нормально. Это так отрезвляет. И на праворульном L200 в январе в Польше нас выкинуло с ним с дороги. Выглядело это шикарно, потому что как раз машина была с ржавыми крыльями, она была замызганная по самое не могу, то есть такой навозный жук хороший. С правой стороны сидит блондинка, я еще распустила волосы. И так повезло, что на дороге не было ни столбов, ни деревьев. И обычно же в Польше сразу идет отвал дороги, отсып кювет, а тут повезло кусок ровного поля. И впереди машины, которые навстречу шли, были далеко. И сзади на более-менее подходящем расстоянии. А эта праворульная L200, она была на летней резине в январе. И у них было 4 разные покрышки. На каждом колесе рисунок разный. Из-за этого ее водила вот так вот. Ну и в результате на колее подбросила и вышвырнула в поле. Вот, вышвырнула, красиво прокрутила. Видимо, там колеса получили сцепление. Меня вбросило обратно на дорогу, поставила поперек и заглохла. Выглядело это, наверное, шикарно. То есть блондинка на праворульном таком навозном жуке исполняет пируэты, заводится и дальше едет спокойно, как дохлый лев. И вот с Колей мы неделю назад гнали тоже. Он вез Nissan, а я ехала на L200. Но это, конечно, в траве сидел кузнечик. Это жуть. Вот так вот. Вот. Я его вызываю по рации. Говорю, Коль, колея, машину бросают. Коля, все машины бросают на колея. Я теперь понимаю разницу, вот если он на Volvo, так же, как и эта Mazda идет, так ему колея пофиг. А я там пломбы выпадают. В общем, с машиной было все в порядке. Но у меня во время того, как мы стояли в очереди на границе и объезжали по наклонной там какой-то канаве, у меня заклинило спину. Да так, что пришлось заезжать подробно в аптеку в каком-то селе. Еще открытая аптека, буквально при свете фар снимать трусы, делать обезболивающий укол. И вот, собственно говоря, с начала войны, за всю историю моих перегонов, тьфу-тьфу-тьфу, мы, конечно, еще не доехали целых 19 километров, но это первая машина, которая без поломок машины и без поломок меня произошла. Вот такая наша история вождения машины, да. Ну, теперь уже есть повод к чему-то стремиться в жизни. Я если... сначала стремилась вот к такое, а теперь... Ну, это машина на все случаи жизни. СТО, ОНО, Мазда, ОСЕО
І по цьому автомобілю набагато менше технічних недоліків, ніж по оцьому L200. До речі, за L200 кошти також на запчастини залишили, щоб повністю поміняти всю ходову. І все, на наступний тиждень вона піде на покраску і піде вона на переобладнання, тому по цьому ще буде продовження історії по тризубу, хоча і тут також буде проісторія по тризубу. Напевно, вони десь разом підуть, тому що той доки будуть лагодити, а на цьому небагато треба лагодити. І що стосовно амортизаторів, щойно переїжджали через ці лежачі поліцейські, і машина плюс-мінус класна. Як сказала Саша, в цьому автомобілі погано одне. І погано це те, що цей автомобіль треба віддавати, бо їде він дійсно класно. Все, ми поїхали далі. Залишаємо тут. Я думаю, через тиждень знову повернемося. Значить, куди ми їдемо? Я нагадаю, що, здається, вже майже місяць назад ми привезли Mazda BT50. Це пікап, котрий спочатку був, дали його не з того, щоб його трохи полагодили, підлампічили, поміняли мастило, обслужили. Потім цей автомобіль поїхав на тризуб. Значить, хто такий тризуб? Тризуб – це такі організація хлопців. І вони роблять переобладнання пікапом. Тобто кузов вони знімають і під різні роди військ вони ставлять туди додаткове оснащення. В даному випадку вони ставлять під мінометчиків. І тризуб це робить за свої кошти. Тобто це окрема організація. Це не ми робимо, ми просто освіщаємо цю подію. Привезти автомобіль, купити автомобіль, полагодити автомобіль – це можемо ми. Але зробити отаку штуку ми не вміємо, а хлопці вміють. Так от. Забираємо автомобіль і віддаємо його в мінометний підрозділ. Доки зараз хлопці звільняться, а взагалі сосочки, цей конь. Складнощі з постройкою саме цього автомобіля? Базова наша комплектація, в неї розрахунок був на трохи вужчу. Коротшу, так, базу. Тому при модифікації цій нам прийшлось збільшити арку і, ну, в принципі, отак от ми і встановили його на цей пікапчик. Ну, зменшили корзину, було тут під 3 каністри, от, просто за рахунок збільшення арки. Тобто оцю штуку скоротили, тут арку вирізали, тепер сюди ще одна каністра не влізе. Так. Ну, а місце під сапілочки? Місце під сапілочки, 3 ряда, під міномет, все як полагається. Що можу сказати? Коротше, конвеєр єбашить. Зараз тут 2 автомобіля, на вулиці стоїть третій, але третій, там погана рама, ми його забираємо для того, щоб йому зробити, усилити нормально раму. Потім через 3-4 дня сюди заїжджає естонська навара. Оце все хлопці, вони там збирають кошти і роблять саме кузова для автомобілів, переобладнання. Отакі кузова для мінометчиків, для піхотинців, для будь-якого роду військ, під любий запит, вони зможуть переробити саме оцього, того. І завдяки вам оця вся штука вдається. До речі, коштів надонатили на один автомобіль. Я повинен був сьогодні виїжджати, але виїжджаю через тиждень. І я думаю, що завдяки вам ми назбираємо кошти ще на один автомобіль за тиждень. Принаймні, є така величезна надія. Тому, друзі, ще раз дуже дякую. Посилання Монобанку буде тут. Посилання на приват
карту буде внизу. Разом ми сила. Хоча це не мої слова, але зараз вони дуже-дуже і дуже сильно актуальні. А є ще пару автомобілів. Блін, стільки зараз оце воно так зав'язалося, все вкупу йде і це вже неможливо встановити. Просто неможливо. От воно звідки збереться, десь всі завжди завантажені. І початок був завдяки вам. У мене все, поїхали далі видавати автомобіль. Нарешті ми доїхали, пробки, було трошки тяжко, поки збирали цей автомобіль. До речі, кузов ми вже знаємо, що то трошки нестандартний, тому ще саме була затримка. Собственно, це для вас. Військова частина оголошує подяку за завершення збору на даний автомобіль, який буде терміново доставлено на схід і залучено до виконання завдання підрозділами мінометними. Дуже дякую. Вам взагалі дякую, що ви нас бороните. І є велике прохання, повертайтесь живими, а там далі вже розберемося. Дуже дякую. Дякую вам. Хлопці з Бориспіля, величезний вам привіт. Дуже дякую за те, що допомагаєте хлопцям. Дуже дякую за те, що ви не берете кошти. Але є один момент. Дивіться, що ви наробили. Оцей пасок, поліклінний ремінь, поставили до гори дріном. Ми, звісно, зараз виправимо. А що було, якби не подивились, як завжди, срачка. І то подивились чому? Тому що мені треба було хлопцям долити спеціальну жижу в двигун. А якби не долив, то так би воно і залишилося. До речі, один пасок майже вже спав, а другий ще трошки і спав би. Як то кажуть, не проп'єш талант. В польових условіях гаєчним ключом два нових паска хлопці попереворачували. Причому навіть мене не пускали, щоб допомагав. Запуск. От він коли заводиться, аж отак повинен працювати дізель. Отак повинна працювати автомобіля. І що? І все. Два дні він буде у військовій частині, а потім піде в сторону Бахмута. Оцей автомобіль. І я дуже вірю в те, що цей автомобіль дуже сильно хлопцям допоможе. А у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1авто. Всім удачі на дорогах. Друзі, не забувайте донатити, бо завдяки вашим донатам виходить зробити такі от чудові справи. Отут от буде посилання на монокарту, внизу буде посилання на приват-карту. У мене на сьогодні все. До наступного випуску. А нам є ще що показати. Все, па-па.